Всім привіт! Сьогодні у нас на анбоксингу зарядний пристрій на технології галій нітрид. От у нас GAN. Фірма LD NIO. У нас тут такий собі породістий китаєць. Модель Q4010. У нас з європейською вилкою. Така у нас тут коробка, 140 Вт сумарки, кажуть, видає. Один із портів видає навіть 65 Вт, інші там по 35, 25 якийсь. І є також в ньому бездротова зарядка. Wireless output 15 Вт. Ось така у нас. Ось які порти в ньому є. Навіть древній Lightning є. Давайте подивимось, що тут у нас всередині. Оп. Отак от виїжджає коробка. Тут пишуть супер фаст, супер швидка зарядка, десктоп чарджер. Так він виглядає. Бездротова зарядка. Антиковзаючі ніжки. Перелік портів і вихідна потужність. Так, ось саме цікаве. От отак треба дивитись. Значить, Power Delivery 1, Power Delivery 2, Power Delivery 3 це Lightning і 2 USB-A. І тут у нас під вилку. Так, поїхали. Оп. Так, що у нас тут? А тут у нас дріт 150 см обіцяли. І, собственно, отак от будемо під'єднувати. Потім це в розетку. І сюди будемо одночасно заряджати. Скільки тут 5 девайсів з вхідною сумою. А, 5 тут і ще 6 на безпроводки. І того 140 сумарки на виході. Так, зараз я знайду телефон для бездротової зарядки і продовжимо. Так, знайшов я телефон Samsung S10, древній, але в ньому є бездротова зарядка. Зараз ми протестимо. Так, це я вже вімкнув. Це воно очікує. Кладемо. Пішов заряд. І ми бачимо швидка бездротова зарядка. Так. Що у нас тут? Чик-чик-чик-чик-чик. Так, от зарядка йде. Це ще раз. Знімаємо. Кладемо. Заряджається. Тому все працює. Інші порти вже буду тестити окремо. Тому отакий от гаджет. Кому треба, шукайте. Всім па-па!